На кораблях, в лікарнях і на подвір'ях. Дільниці для незаконних виборів окупаційного губернатора Севастополя облаштували всюди, де тільки можливо. Щоб не купчитись на стаціонарних дільницях, окупаційна адміністрація створила 3 нові – в лікарні Пирогова і на 2 кораблях Чорноморського флоту загарбників. Як і на липневому путінському референдумі, дільниці влаштували і на подвір'ях. Це мало б залучити якнайбільше політично активних пенсіонерів. Втім, явка у підсумку склала менше 48%. А розгромну перемогу у 86% очікувано отримав ставленик Путіна Михайло Розважаєв. Його у 2018 році призначили виконувачем обов'язків окупаційного губернатора міста. Туди Розважаєва перекинули з Сибіру, де він очолював Хакасію. Як по свистку голосували військові Чорноморського флоту та бюджетники. А кабінки для голосування за гаражами – не завада прозорості, вважає очільник окупаційного ЦВК Севастополя Сергій Даниленко. Мелкие процессуальные нарушения, естественно, были, которые не могут вообще рассматриваться как основания для отмены каких-либо результатов по отдельным участкам. Псевдовибори окупантів незаконні, а їх результати нікчемні. В Міністерстві закордонних справ України протестують проти так званих виборів в окупованому Севастополі. У відомстві зауважили, що їх результати не мають жодної юридичної сили, а організатори понесуть відповідальність перед законом. Вважаємо такі дії Кремля продовженням грубих порушень Російською Федерацією державного суверенітету і територіальної цілісності України. Усі причетні до підготовки та проведення незаконного голосування в тимчасово окупованому Криму нестимуть відповідальність згідно із законодавством України. Закликаємо іноземні держави та міжнародні організації засудити незаконні дії Російської Федерації та чітко заявити про невизнання результатів так званих виборів на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також посилити політико-дипломатичний тиск на Росію, у тому числі шляхом розширення санкцій. Не визнали окупацію, не визнають і псевдовиборів. У ЄС наголосили на незаконності голосування в окупації і нагадали, що Крим – це Україна. Європейський Союз не визнає незаконної анексії Криму та Севастополя Російською Федерацією, а тому не визнає проведення виборів на Кримському півострові. Будь-хто обраний на організованому Росією голосуванні на Кримському півострові, який стверджує, що представляє Крим та Севастополь, не буде визнаний ЄС представником тих територій, які входять до складу України. Неповага до українських та міжнародних законів притаманна для Росії, заявляють у представництві президента України в Криму. Там подякували Євросоюзу за підтримку та закликали до тиску на окупантів до повного звільнення півострова.